Привіт, друзі! Я Віталік Шабунін з Центру протидії корупції. Це відео буде про те, чим ми тут в нашій організації займаємося. Багато нових підписчиків на каналі, і ви питаєте в коментарях, чим займаєтесь, як займаєтесь. Це, власне, відео буде відповіддю всім вам і тим, хто буде після вас. Ми громадська організація, нам 10 років, і за ці 10 років ми придумали, написали, змусили, переконали, вмовили парламент прийняти, прослідкували за імплементацією, тобто втіленням, приблизно більш ніж півсотні законів. Ви точно чули про частину цих реформ – створення антикорупційного суду, антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро. Ці кампанії координували ми. Декларування електронне, це теж робили ми з партнерами, потім декларування вбили, ми його відновлювали, потім знову вбили, ми знову відновлювали, так кілька разів. Це теж робили ми. Відкриття реєстрів, що дозволяє журналістам легко дивитися, що кому належить. Це теж координували ми. І таких законів більш ніж півсотню. Ще більше законів ми зупиняли, які були шкідливими. Там, наприклад, вбивали декларування електронне або обрізали повноваження антикорупційного бюро. Українська політична еліта завжди була дуже професійною у спробах підірвати антикорупційні зусилля українців. От ми це все паралельно зупиняли. Тобто, з одного боку, ми змушували владу робити те, що вона мала би робити в боротьбі з корупцією. З іншого боку, ми зупиняли її спроби знищити вже збудоване. Причому не тільки цієї влади, а й попередньої, навіть попередньої. Наші перші антикорупційні драки з владою почалися ще за правління Януковича. Хто пам'ятає такого президента? Коли побачиш своїми руками, як говорять, глазами, потрогаєш. Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Остановіться! От коли Янукович контролював повністю правоохоронну, судову систему держави як таку, вже тоді ми воювали з ним і з його першим колом. Наприклад, в 2012 чи 2013 роках ми написали заяву про злочин на Клюєва. Андрій Клюєв, пам'ятаєте, права рука Януковича. Супервпливовий чоловік в тодішній Україні. Прям наступний щабель від самого Януковича, прям першої коли. Ми написали про його корупційні злочини в фінансову прокуратуру Австрії. І тоді проти нього почали там розслідування. А там був мій підпис, наш, моїх колег. Нас тоді не вбили тільки того, що вони не зрозуміли, сам Клюєв, Янукович, а хто за нами стоїть. Вони думали, що це хтось за нами стоїть. Це не ми самі написали, а хтось там за нами стоїть. Поки вони розбиралися, революція почалася і так ми пропетляли. Потім, власне, ми наклали арешти на ці рахунки, заморожували активи Януковича компанії. Коротше, ми почали ще тоді і далі зараз продовжуємо нашу роботу. Нас не любив жоден президент. Нас не любив парламент жодного скликання. Було б дивно, якби вони нас любили. Це б означало, що ми не за тих воюємо. Ми звикли, нема жодних проблем з нелюбов'ю політиків. Якось навіть легше жити з цим. По-перше, скільки нас? З залученими експертами нас приблизно 30-35 людей. Причому третина з цих людей зараз призвалися і на війні, віддаючи більшу частину часу службі, включно зі мною. Більшість з наших хлопців і я, ми призвалися на другий день війни в Києві. Громадяни не можуть боротися з корупцією. Коли політик вам говорить, що ви маєте боротися з корупцією, що це від вас залежить, політик розписується у власній політичній імпотенції. Він перекладає те, що має зробити він, на вас. Чому? Боротьба з корупцією полягає в двох ключових елементах. Страх покарання, тобто зробити так, щоб за корупційні злочини, як і за будь-які інші, сажали в тюрму, карали. Або зробити так, щоб корупція була неможливою або невигідною. Це закони і реформи. Що перше, посадити в тюрму, що запровадити реформи, ви як громадяни, я не можемо. Це виключні повноваження державної влади.
органів державної влади. Посадити в тюрму має слідство, прокуратура, суд. Тут нема громадян. Ви в це не впливаєте, ви в це не можете вмішатися. Провести і втілити реформи має парламент, а потім органи виконавчої влади або ті державні органи, які ці реформи втілюють. Тут теж немає ваших і моїх повноважень. У нас є одне повноваження – обрати на виборах людей, які це мають зробити. Коли ми їх обрали, а ці нездари розповідають вам, що не все так однозначно, немає повноважень і інший треш, або те, що ви маєте з чимось боротися, бийте прямо на голос зразу. Це означає, що цей політик – неспроможний політичний імпотент. Що робимо ми? Ми робимо так, щоб влада, обрана демократичним способом, змушена була робити антикорупційні реформи, хоче вона цього чи не хоче. Переважно не хоче. Тобто, якби нас не було, ну і наших колег, то єдиний інструмент впливу було б просто переобрати владу. Раз в 4 роки. Довго чекати, правда? І не факт, щоб переобрана влада вела себе краще. Ну, бо коли обрав, уже ніхто нікому нічого не должен. Що робимо ми? Ми змушуємо, переконуємо, частіше змушуємо владу приймати потрібні реформи. Яким чином? Ми робимо так, що не прийняти потрібне коштує владі дорожче, ніж небезпеки, які вона нестиме, корупціонери у владі нестимуть, якщо вони реформу приймуть. Яким чином ми це робимо? Формуючи довкола тих, хто приймає рішення, це переважно президент і парламент, умови, які змушують їх це зробити. Що означає умови? Ми інформуємо суспільство про проблему, показуємо, що треба змінити, щоб ця проблема зникла, і показуємо, хто це рішення має прийняти, пропонуючи рішення. Якщо оцей хтось, парламент переважно, президентська більшість, та парламентська, ті фракції, які керують країною, то вони винні. То ми розповідаємо суспільству, хто саме конкретно, що саме не робить. Паралельно пропонуючи, що має бути зроблено, аби проблему було вирішено. Наприклад, за корупційні злочини високопосадовці не сідали в тюрму. Іначе до Революції Гідності двоє топ-посадовців було в тюрмі за корупційні злочини – Тимошенко і Луценко. Не то, що вони би не мали там бути, але точно не за те, що їм пред'явили тоді, бо це було чистої води політичне переслідування. Так от, щоб сідало більше топ-посадовців, судді, прокурорів, наприклад, треба, щоб спрацювало три органи. Слідство, прокуратура, суд. Про це є окреме відео десь у нас на каналі. Лінк буде в коментарях, в описі відео. Тобто, якщо топ-посадовці не сідають, оці три органи не працюють. Ми розбираємося, чому не працюють. Кажемо, оце треба поремонтувати. Ось законопроект, парламент голосує. Якщо парламент не голосує, ми розказуємо. От рішення, от проблема, вони винні, що рішення до сих пір немає. Тобто, тиск з боку суспільства. Через медіа, через експертизу, через соціальні медіа, через те, що ви знаєте про проблему, знаєте, що проблема має рішення, і що конкретні політики це рішення блокують. Як зараз правками Лозового. Окрема історія, теж про це є відео. Інша окрема річ – це коли влада українська залежна від Заходу. Тому що українці, не влада, українці хочуть бути частиною ЄС. І це консенсус електоральний. Більше ніж 88, мені здається, відсотків українців хочуть бути частиною ЄС. Щоб бути частиною Європейського Союзу, Україна має виконати певні вимоги. Синхронізувати своє законодавство з ЄС. Зробити свої державні інституції сильними. Слідство, прокуратуру, суд, наприклад. Очистити все це діло від корупції. І в переговорах з ЄС, Міжнародним валютним фондом, американцями, британцями, Світовим банком,
Ми доводимо їхнім експертам, що дивіться, щоб отримати державне управління чисте від корупції або суд чистим від корупціонерів, потрібне ось це зробити. Ось таке рішення. Ось наше рішення, ось його логіка, ось докази під цим. Якщо ми переконали західних партнерів в тому, що наш рецепт правильний, західні партнери вимагають виконати це в нашої влади. І влада змушена це робити, хоче чи не хоче. Тому що ми всі хочемо ЄС, і владі потрібна фінансова підтримка. І це другий інструмент, як ми впливаємо на те, щоб влада робила реформи. Власне, більшість яких вона сама на виборах обіцяла. Немає в Україні проблем з експертизою. Є кілька пропозицій на рішення кожної проблеми у владі. Тільки мати пропозицію, як вирішити, це одне. А змусити владу вирішувати проблему, ще й правильно її вирішувати, а не робити вигляд, це набагато складніша історія. І це там, де ми в центрі протидії корупції маємо чи не унікальну експертизу в усій країні. Ми не просто знаємо, що треба зробити. Ми вміємо зробити так, щоб влада мусила це робити. І оці більш ніж півсотні законопроєктів – це найкращий тому аргумент. Ще було питання, хто нам за це все платить. Прямо у вас буде в описі відео лінк на сайт наш, де ми прямо показуємо, хто це, хто дає гроші на нашу роботу. Це країни Європейського Союзу. Це структурні фонди самого Європейського Союзу, створені спеціально для проведення реформ. Це гроші американського уряду теж через різні інструменти, які він виділяє на проведення реформ в інших країнах. Плюс це приватні донати від людей. Чим більше, тим краще. І нам тут якраз дуже цінними є ваші... Ми перед війною збирали багато донатів. Зараз ми не просимо, розуміючи, що війна і це пріоритет. У нас підтримують громадяни. Тобто тисячі громадян, які просто дають там по 100 гривень, по 500 гривень на місяці. Ми вдячні за кожну гривню насправді. Бо ваша підтримка грошима часто набагато нам важливіша, ніж там сотні тисяч доларів від американців чи європейців. Бо ми бачимо вашу підтримку в грошах. В лінку буде детально, хто скільки дає, який відсоток, який фонд, яка країна. Чи означає це, що ми робимо те, що нам вказують інші країни? Ні, так не працює, ми працюємо по-іншому. Ми приходимо до Європейського Союзу, або до американців, або до бритів, або до їхніх структурних фондів, говоримо, дивіться, от ви хочете, щоб в судах не було корупції. Ось наше дослідження, яке показує, в чому основні проблеми. Ось наше рішення ключовим проблемам. Ми готові це зробити, реалізувати це рішення. Нам треба для цього така сума, щоб платити зарплати нашим експертам. Ось, працюємо. Не вони вказують нам, що робити. Ми шукаємо гроші на нашу теорію змін і реалізовуємо її. І це зовсім інша історія, яка дозволяє нам бути незалежними і достатньо мобільними в своїх рішеннях і діях. Ще є такий міф, що в українців корупція в культурі. От ми така корумпована культурна нація, і це дуже складно все змінити, тому що покоління пройшли, і ці покоління довго виховували, багато кампаній інформаційних. Це все брехня і треш. Я вам скажу приклад. Що у нас, типу, поляки якісь менш культурно корумповані, ніж ми? Може, грузини менш культурно корумповані, ніж українці? Ну, дико, правда, звучить? Або інший приклад. От валить киянин до війни, наприклад, десь в Польщу на закуп або на відпочинок в Європу, машиною по трасі Київ-Варшава. І валить же холера так, що ж гай шумить. Які там знаки, які там обмеження швидкості? Де камер нема автоматичних зі штрафами, там валиться під 120 і на все плюється. І тільки людина переїжджає 100 метрів холера польського кордону, як бубочка по кожному знаку їде, знаєте чого? Того, що може в нього культура за 100 метрів помінялася? Та ні. Бо точно прилетить 150 євро штрафу, і точно будеш змушений їх заплатити. Не про культуру. Про правила, яким всі слідують безвідносно рівня культури, бо всі однаково будуть покарані по їх порушенню, за їх порушення. Правила і покарання встановлює держава.
влада, політики, яких ми обираємо. Не я і не ви. Тому повторюся, ми як громадяни можемо в один спосіб впливати на боротьбу з корупцією. Змушувати владу робити свою роботу. Ремонтувати державні інституції, які не працюють. І встановлювати правильні правила, перед якими всі рівні. Цим, власне, ми в ЦПК і займаємось. Дякую.